Доброго дня, Геннадію Анатолійовичу. Скажіть, будь ласка, всі помітили, що триває ремонт доріг у Білій Церкві в деяких районах, а на Ливаневського з'явиться острівок безпеки, наскільки я розумію, чи так, чи ні, в чому необхідність така виникла. І ще таке запитання, де ще планується зробити поточні або капітальні ремонти доріг в цьому році саме? Доброго дня, дякую за запитання. Так, в цьому році поточний ремонт доріг ми вже практично, скажімо, на завершальній стадії. І, звичайно, розпочався капітальний ремонт доріг. Зараз саме такий великий масштабний проєкт – це у нас по вулиці Ліванівського, яка знаходиться, тобто маємо зробити основну вулицю центральну, і там буде не один острівець безпеки, 3 пішохідних переходи, відповідно, кожний буде обладнаний острівцем з безпеки. Для цього ми розширюємо навіть дорогу. Для того, щоб зробити 6 смуг, 2 з яких будуть виведені виключно під громадський транспорт і велорух. Поки ми не зробили ще велодоріжки, то це такий експеримент буде, що дозволяє пустити громадський транспорт, а також велосипедний рух. І також ще 4-й такий острівець безпеки, ми плануємо зараз зробити його на даному етапі. Ми йому розмалюємо фарбою, потім подивимося, наскільки це зручно мешканцям, наскільки це безпечно. І в подальшому це буде такий, скажімо, зелена зона перед Новусом, там достатньо місця. І крім того, робиться в першу чергу такі, як хвилі, для того, щоб не було прямої дороги, для того, щоб водії автоматично знижували швидкість. І, звичайно, смуги ми робимо сьогодні, згідно європейських стандартів, не більше 3 метрів завширшки. Це автоматично, тобто водії зменшують швидкість, коли їдуть по вузькій смугі. В цьому також році плануємо замінити повністю покриття на мосту Заярському. Тільки трохи ми цей ремонт трошки відтермінуємо, бо в нас є міст дружби. Звичайно, є незручності для мешканців, але маємо поставитись з розумінням. Особливо, коли, звичайно, повністю перекривається міст, я просто поясню, для чого це робиться. Замовляємо бетон з спеціальними присадками, які дають можливість не за 30 днів набрати йому міцності, а за 3 дні набрати 60% своєї міцності. Але на 3 дні, для того, щоб уникнути вібрації, звичайно, приходиться перекривати. І от зараз, в цей четвер, ввечері, з 5-ї години ми знову перекриємо цей міст, буде відбуватись заливка бетону пішохідної частини. І через 3 дні, звичайно, відновимо рух в односторонньому порядку. Ще є проекти, але, скажімо так, недостатньо фінансування на капітальний ремонт, але є проекти і на вулицю Київську, це на в'їзд в місто. Також проекти по вулиці Таращанська, виїзд з міста в напрямку Таращі. І також в'їзд в місто з сторони Сквири, там зроблена дорога, а від площі Перемоги і в сторону міста хотілося б зробити теж такий якісний капітальний ремонт вже з сучасними матеріалами. Я маю на увазі модифікований асфальт, який при високій температурі залишається міцним і не пливе. В цьому році ще не дає погода, ви бачите, кожен день дощі і не дає нанести розмітку. Пане Геннадію, говорять так, що в великому місті треба знати, де знаходиться залізничний вокзал та громадські вбиральні. Тож, які плани взагалі-то наші глядачі цікавлять? Чи планують будувати громадські вбиральні в місті Біла Церква? Різні міста, особливо в європейському, по-різному вирішують ці питання. І, наприклад, там, де немає бізнесу, я маю на увазі кафе, магазинів і так далі, звичайно, громадські вбиральні необхідні. На площі Волі зараз громадська вбиральня починає функціонувати. Крім того, міста приймають рішення і, вибачте, ви можете в будь-яку кав'ярню або магазин зайти і зобов'язані просто вам надати можливість відвідати туалет. Скільки пунктів працює у Білій Церкві і що, зокрема, до громади? Чи в громаді відкрили також пункти, чи мобільні пункти, чи люди змушені їхати до Білої Церкви вакцинуватись? Станом на зараз в нас відкриті 4 пункти вакцинації, які знаходяться рівномірно по всьому місту. Перший – поліклініка будівельників, як раніше називали, сьогодні це ПСМД номер 1. Другий знаходиться в первинному центрі номер 2, це на вулиці Шевченка.
Третій такий самий пункт вакцинації знаходиться на Ліванівську, це в амбулаторії сімейної медицини. Це де вакцинується щоденно, планомірно. Крім того, на вихідні дні вже у нашій школі спортивній номер 1 був відкритий центр щеплення. За 2 дня близько 1300-1400 осіб вакцинувалися. І зараз знову в четвер він починає працювати. Четвер, п'ятниця, субота. Робота цього центру, от коли які дні визначати, це від нас не залежить, це державна програма. Нам кажуть, коли він працює, якими вакцинами сьогодні можна вакцинувати. І також всі населені пункти, які сьогодні входять в нашу громаду, а це 16 населених пунктів, у нас десь є амбулаторії, є десь фельдшерські пункти, але в будь-якому випадку є місце, де ми будемо вакцинувати. Але знову-таки сьогодні Міністерством охорони здоров'я чітко визначено, коли, як, хто працює, що вакцинує. А скільки взагалі вакцини було передано Білій церкві? Чи це Вона відбувається надходить поступово? постійно, постійно. Практично кожен день машина їздить в Київ і отримує ту чи іншу вакцину. А як взагалі активність білоцерківців? Чи багато вже? Ну, досить, ви знаєте, субота, неділя, досить непогано. В суботу, ну, навіть так, я скажу, на жаль, але трохи людям прийшлося почекати в черзі. Геннадій Анатолійович, особисто ви вакцинувалися та якою вакциною, якщо так? Ну, якщо ви вже знаєте, то я перехворів буквально в кінці березня, тому зараз більше вакцинувати з антитілами обов'язково. А якою вакциною? Ну, яка на той час буде, відповідно. От. Але я ще раз кажу, зараз що AstraZeneca, що Pfizer, що CoronaVac, це вакцини, ну, вони показали свою ефективність. Тому я скажу так, без різниці абсолютно. Масив Ливаневського отримав нову, скажімо, алейку. На вокзальній будуються. Які плани, коли завершать роботи? А які ще райони отримують ось такі свої місця для відпочинку? Ну, по-перше, це тільки перший етап, перший проєкт. Да, ми планували ще там проєкт з 2018 року. Це має бути зона, така пішохідна велосипедна зона від шинного заводу до Арки, це вже 4-й мікрорайон. Роботи ще не завершені, але обов'язково до кінця року буде завершені. Зараз також проєктується і інша частина, ну, скажімо так, в сторону житлової забудови. І друга частина, вже проєкт готовий, друга частина до вулиці Митрофанова. Це ми плануємо на слідуючий рік. Також ескізний проєкт вже виділила була Білоцерківська міська рада кошти і планується, тобто далі від вулиці Митрофанова і вже в сторону шинного заводу, епіцентру, в цю сторону теж будемо готувати ескізний проєкт. Ну, далі все буде рухатись відповідно до наявності. Все, що нас обмежує, це просто кошти. Але також будуть продовжені на масиві, якщо ми говоримо зараз про масив Ліванівського, по бульвару Княгині Ольги. Тобто бульвар Княгині Ольги, він достатньо широкий, там 50 метрів він завширшки, будуть встановлені такі сучасні вже дитячі майданчики, ну, скажімо, такі цікаві, не такі, як от в прибудинкових територіях ми ставимо, вони трошки будуть інші, різні. І також вже проєкт готовий, це впорядкування всієї території навкруги каплички загиблим афганцям. Зараз активно ведуться ремонтні роботи в приміщенні ЦНАПу на Театральній. От хотілося дізнатися взагалі, коли вони вже закінчаться, коли вже відділи переїдуть міської ради, ну коли завершальний етап буде? Ну, ви знаєте, ми подавали цей проєкт, який у нас був вже, на фонд регіонального розвитку, і відповідно було прийнято постановою Кабінету міністрів рішення включити цей об'єкт в проєкт великого будівництва. З державного бюджету було виділено 7 мільйонів на цей проєкт, з міського бюджету 13 мільйонів на цей проєкт. Але оголошення тендеру, тобто відбувалося, це робили Київська державна обласна адміністрація, департамент капітального будівництва. Відповідно, на сьогоднішній день роботи вже розпочались, тому в першу чергу архів маємо зробити, і перший поверх – це центр надання адміністративних послуг, класний, сучасний, такий, щоб це була окраса міста, але саме головне, щоб це було зручно для мешканців міста. Ще хочу так забігти наперед.
Сьогодні обласний бюджет вже виділив кошти, і в нас був зроблений проєкт ще в 2018 році. Це на вулицю Театральну. Це має бути пішохідна вулиця Театральна, приблизно довжиною 350 метрів, ще краще, ніж біля АТБ вулиця Преображенська. Тобто Є якісь строки реалізації цього в цьому проекту році? саме? В червні велика кількість опадів, і Надзвичайно люди велика. в соціальні мережі викладають ці калюжі, де не справляються ці ленівки. В якому вони взагалі стані, да? Чи планують їх оновлення, чи не потрібно їхнє оновлення? Хто доглядає за ними? Ну, дивіться, за останні 5 років близько 200 зливоприймачів і зливових каналізацій ми познаходили, відновили. Я не знаю чому, але чомусь їх перекривали асфальтом, тому що вони були забиті, не працювали, ну і відповідно так. Виділяються кошти, ми знаходимо, ви не повірите, але з металошукачами, тому це дуже непроста робота. Я вам скажу так, робити нове набагато легше, ніж відновлювати, скажімо, старе, проблематично. Але я ще хотів би сказати, в цьому році ми теж плануємо робити зливову каналізацію там, де їх от взагалі ніколи не було. Це мікрорайон багатоповерхової забудови Гайок. Там немає її, ніколи не було. Звичайно, це спричиняло, а це близько 8 тисяч мешканців. І також по місту ще теж будуть робитися додаткові нові, скажімо, зливові каналізації.